Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про мультитул марки Roxo, модель S802 Phantom. Наданий для огляду офіційним представником марки Roxo в Україні, посилання дивіться в описі до відео. Цей мультитул цікавий в першу чергу тим, що до нього є змінні леза основного ножа, і ми можемо обрати те лезо в залежності від тих вподобань, які в нас є, від тих задач, які ми плануємо виконувати цим ножем. Упаковка – картонна коробка, причому розкриваючи її необережно, ми можемо одразу загубити аксесуари, які йдуть в комплекті. Так, вони приклеєні на скотч всередині інструкції, але це змінні накладки для кусачок з гвинтами і шестигранником, якими їх можна замінити. Всередині основної упаковки бачимо білу, і розкриваючи її вже, отримуємо сам мультитул у фірмовому чохлі. Чохол виконаний з жорсткого матеріалу, це не кордура, чи кордура якась сформована з наповнювачем всередині. Присутня поясна петля, ремінна петля, можна вішати як вертикально, так і горизонтально. Ніяких липучок і системи Моллі тут немає. Закривається все на класичну кнопку. Пропоную для початку роздивитись інструкцію. В принципі, нічого особливого в ній нема, але для тих, хто цікавиться, можна роздивитись всі малюнки, поставивши на паузу. Інструкція, як розкривати плашку для заміни леза. І з іншої сторони, інструкція по користуванню всіми іншими інструментарієм. І як бачимо в інструкції, вказано, що насправді лезо у нас значно більше, ніж 5. Але окремо в продажу я їх, чесно, поки що не бачив. Але загалом ідея цікава. І цікавіше, як на мене, було б, щоб при купівлі ми одразу могли обрати те лезо, яке у нас є, чи купувати, чи одне на вибір стандартне, плюс одне на вибір. Ну і давайте дивитися на сам мультитул. Дренажного отвору в дні чохла немає, відповідно весь бруд і сор буде залишатись на дні чохла. Біти, ви такі вже бачили в мініатюрному мультитулі Roxo, вони як годинникові. І я вважаю, що це правильно, такими бітами можна якийсь мінімальний ремонт приладів зробити, підкрутити окуляри, розкрутити ноутбук за потреби або якийсь блок живлення. І це практичніше, ніж великий набір біт. Великий набір біт знайти більша вірогідність, ніж отакий маленький. І давайте дивитися на сам мультитул. Досить таки важкий. Накладки з такого матового матеріалу. Алюміній, швидше за все. В принципі, ширший за інші мультитули. І одразу можна порівняти його розміри з класичним Leatherman Sarge. По ширині він майже такий, хоча спочатку він здається товщим за рахунок цих дутих накладок. Але ці накладки насправді дуже практична річ, оскільки вони покращують комфорт роботи з мультитулом. При його силовому хваті грані не так ріжуть руку. Відкривається мультитул класичним чином. Присутня пружинка для відкриття, зручно, ніяких заїдань і люфтів у нас тут немає. Одразу, що кидається в очі, відсутня обжимка для дротів, яка є у фірмових мультитулах Leatherman. Я б сказав, що тут є якась ідея, виточка невеличка там присутня, але самих от обценьок, виступів, які тискають капсюль дроту, у нас немає. І ніяких позначок, що це функціональний інструмент. Лиття та зведення інструменту якісне. Тобто, тут вже нема проблем звичних для дешевих мультитулів, коли якість лиття у нас не відповідає їх ціні. І тут все значно краще, ніж перший мультитул Roxo, який я бачив. Інструменти у руків'ях. Під замочком у нас тут ховаються ножиці. Ножиці такі ми вже бачили у мультитулах Xiaomi. Вони підпружинені.
І, як на мене, дуже практична річ. Я нею дуже часто ріжу оракал, коли мені потрібен довгий різ, а під рукою нема великих кравецьких ножиць. Зроблено все на гвинті, не на закрюпці. Відповідно, можемо підтягнути і підточити, якщо в цьому є потреба. Силового різу тут, в принципі, не повинно бути. І ручки не сильно закруглені, але фаска знята. І обережність при роботі тут, якість роботи тут нормальна. Трохи незвично, що мультитул такий товстий, але це діло звички. Мені здається, Xiaomi трохи тонший. Щоб закрити, так само треба скласти. Натиснути кнопочку, яка блокує ручку у відкритому і закритому положенні, і скласти це все діло. У закритому положенні у нас є швидкий доступ до основного леза. В даному випадку комплектне лезо – це Танто. Ну, в принципі, досить правильний вибір, щоб щось колоти, різати, його достатньо, точити його просто. Але оцей от кут переходу витримати не завжди не вдається. Обух у нас тут не скругльований, відповідно, за бажання ним можна висікати іскру з кресала, якщо в цьому є потреба на природі. Замок Liner Lock, але він такий тоненький. І, ну, не знаю, чесно, наскільки він практичний, але, думаю, свою функцію повинен виконувати, враховуючи, що цей ніж не повинен тримати якихось великих силових робіт, особливо рублячих рухів. З іншої сторони, у нас в швидкому доступі присутня пилка, та її трохи незвично відкривати, через те, що вона під ліву руку, але відкрити можна. Довжина її, в принципі, стандартна, зубчики, я б сказав, що вони однакові, симетричні, зроблені однакові на різ вперед і різ назад. В принципі, вона буде пиляти, але щоб якось вона якісно пиляла, ну, я цього не можу сказати. Пилка і пилка пиляє, зроблена охайно. У Лезермена буває частіше не охайніше, буває там якась стружка на зубцях, тут такого нема. В принципі, за потреби ми щось помучаємось і спиляємо. І для відкриття основних інструментів у руків'ї у нас присутній отакий от інструмент, який піддіває три інструменти, які ховаються у руків'ї, і чотири інструменти, які ховаються в руків'ї, вибачаюсь. І давайте поглянемо на них більш уважніше. Перший інструмент – це відкривачка для консервів з пласкою викруткою Philips. Так, це пласка викрутка Philips, яка має лише один шліц. Аналогічна присутня на вікторіноксах. Інструмент для зняття ізоляції, така дуга з заточеними краями. Далі у нас присутнє шило-розвертка, так звана, але вона без отвору. В принципі, практичний, потрібний інструмент, як на мене. Користуюся я ним доволі часто, коли треба якийсь отвір просверлити, десь там якусь фасочку зняти, дуже зручна річ. Хрестова викрутка Philips під маленькі головки гвинтів. І відкривачка для пляшок з невеличкою такою стамєскою на кінці. Це не пласка потужна викрутка, це саме стамєска. Ми бачимо, що її край у нас такий заточений. Чотири інструменти відкриваються таким чином. Блокуються у відкритому положенні. І розблокуються цим самим ключем, тільки в іншу сторону. Тобто в одну сторону він у нас відкриває, в іншу сторону він у нас розблокує інструмент. Цікаве рішення, але, як на мене, в цей механізм буде забиватись бруд, і не знаю, наскільки довго він може прожити. І давайте тепер поглянемо на функціонал, який відповідає за зміну леза. Бачимо два таких штифти. Вони дозволяють перевести накладки в положення знято. Ось так це все виглядає. Для закриття у нас там відбувається поворот. Всередині механізм більш простий, ніж здається. Воно все підпружинене, нерозбірне, на закльопках, точніше на гвинтах. І, я думаю, повинно бути надійним. Сам ніж виглядає таким чином. От ми його вже можемо зняти. В принципі, він вистрибує за рахунок того, що лайнер його підштовхує. Таким чином все це реалізовано. При збиранні назад також проблем не виникає. Поставили все
і притиснули і затиснули нашу накладку. Якщо у вас є інші леза, то функціонал цікавий, але головне питання, де ці леза брати. Ось так мультитул виглядає при всіх відкритих інструментах. Щодо бітотримача, то тут в якості бітотримача використовується у нас хрестоподібна викрутка. На неї одягається перехідник, і вже в нього ми ставимо біти, які йдуть у комплекті. В принципі, робоча практична функція. Основні всі функції мультитула доступні однією рукою. Можна з ним працювати, якщо в цьому є потреба. Так, це трохи незручно, але в принципі можливо. Ніяких проблем за відкриттям інструментів тут немає. Якість виконання обробки деталей досить висока. І, як на мене, вона не поступається ґанзу. Чесно, мене приємно здивувала якість виконання малих інструментів у руків'ї. Оцих от чотирьох інструментів. Якщо у Xiaomi вони такі чисто умовні, то тут вони повністю робочі. І нема якихось зайвих, непотрібних інструментів. Тут вони всі практично підібрані. З мінусів цього мультитула, ну я б, напевно, назвав якусь таку масивність конструкції, але це чисто за рахунок накладок. І то, що, ну, це в першу чергу мені просто так видається. Насправді він не більше лезермане. А працювати з ним у силовому хваті навіть зручніше, ніж з лезерманом в якомусь чині. Бо, наприклад, мій екземпляр лезермана трохи такий туговатий, і розводити його треба от окремо рукою. Тут же у нас розкриття за рахунок пружини, що підвищує комфорт роботи. Такий ось мультитул Roxon S802. Як на мене, цікавий практичний інструмент. І Roxon підіймається в своєму рівні. До лезермана, звісно, він ще, як на мене, трохи не дотягує. Там є ряд дрібних таких моментів і по надійності, і по перевіреності часу, в першу чергу. А от до Ганзо повністю вже піднявся, і в якійсь мірі він вже навіть обганяє мультитул від Xiaomi. В першу чергу через оці додаткові інструменти у руків'ї, які вони тут більш практичні. Ну і, звичайно, біти в комплекті, як на мене, вибір отаких от компактних маленьких біт значно практичніше, ніж набір великих біт. Бо тут ми будемо мати можливість попрацювати з якоюсь технікою, з якоюсь невеличкою побутовою технікою, якимись подовжувачами, окулярами. І це більш практично, ніж автомобільний набір біт, де інші зусилля на закрутку та відкриття.
із цікавих моментів, які я одразу не помітив, це те, що незважаючи на наявність бід в комплекті, чохол у нас не має окремого відділення для їх зберігання. Відповідно, при виймальні мультитула з чохла ми можемо їх втратити або десь загубити. Ну і те, що я повторював, у чохла немає ніяких дренажних отворів в нижній частині. Якщо робити висновки відносно мультитула Роксон, то це такий середньобюджетний непоганий мультитул. Він має ряд особливостей, які роблять його цікавим кандидатом на покупку, і в той же час, за рахунок того, що марка не дуже відома на ринку, він викликає дуже багато питань. Його обценьки при перекусуванні сталевого дроту, як ви могли бачити, проявили себе так само, як обценьки Leatherman Surge. Дріт хоч був і ржавий, але всередині він був цілий. І сталевий дріт з таким дуже великим зусиллям Surge перекусив, Roxon ні. Та, в принципі, і Surge, коли я кусаю такий дріт, спочатку я його надпилюю напильником. Рашпілом. Щодо леза ножа, то тут інший момент. Лезо ножа Roxon, яке йде в комплекті, має форму танто і спуски від середини клинка. Вони досить товсті, заточка під води маленькі і ніж дуже погано вгризається навіть в соснову дощечку. Ви могли бачити, що Leatherman Surge і тут показує більш цікавий різ, ніж цей. Відносно шила, то шило в Roxon мені сподобалось більше. Воно рівне, симетричне, без вигину горба, як у Surge. Відповідно, ним простіше ковиряти, сверлити, в той час, як у Surge, воно виходить, коли сверлиш, кудись в сторону виходить, уходить і тому подібне. У всьому іншому, тут є безумовний плюс, це великі ножиці, які дуже часто можуть стати в нагоді, якщо у вас є потреба у якихось роботах з папером, картоном і тому подібне. Такий ось мультитул Roxon. Я думаю, кожен зробить свої висновки відносно нього. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!